Лайв-студія знову з вами. Цієї години говоримо про те, чи можна боротися зі стихійною торгівлею на вулицях Одеси. Якщо так, то яким саме чином? До нас завітали депутат Одеської міської ради Вадим Терещук. Вітаємо вас в нашій студії. Здравствуйте. Та екс-радник начальника ГУНП в Одеській області Руслан Форостяк. Вітаємо також. Вітаю вас, вітаю Вадим, вітаю наших глядачів. Для глядачів є питання інтерактиву. Отже, на вашу думку, стихійної торгівлі в Одесі. Перший варіант відповіді – забагато і вже пора, вже час її подолати. Або другий варіант відповіді – стихійної торгівлі не так вже і багато, і взагалі вона мені не заважає. Будь ласка, обирайте свій варіант і голосуйте. 726-3326. Ви можете зателефонувати до нас у прямий ефір і поставити своє запитання або ж висловитися з приводу теми ефіру. Отже, питання стихійної торгівлі в черговий раз порушувалося під час засідання апаратної наради в мерії. Давайте послухаємо про ситуацію на книжці, повідомила депутат Марина Лозовенко. Ми послухаємо її, а також відповідь Сергія Маш'янова. Він очолює міське управління споживчого ринку та захисту прав споживачів. Дивимося. Така обстояла у нас з нашою знаменитою книжкою. Вроде красивое сооружение, все прекрасно, но книжка начинает обрастать новыми скамеечками, столами, с которых днем идет торговля общепита. К вам было обращение отправлено, вы ответили 22.06.2019 года о том, что это не ваши компетенции, это компетенции этого самого райадминистрации. Райадминистрация дает предписание, и ВОЗ и ныне там. Уже два месяца там происходит торговля, а также деревья, которые были деревьями, их застелили плиточкой, залили бетоном, деревья не питаются никак, корни уничтожаются. Вот как с этим быть? Кто за это у нас отвечает? Ну вы же сами ответили, получили письменный ответ. Есть инспекция по благоустройству, есть райадминистрация. Мы не отвечаем за благоустройство. Мы можем написать письмо, что и было сделано. Поэтому почему вы опять вопрос задаете мне непонятно. Ну, вот как с этим быть? Объясните мне, пожалуйста. Может быть, я что-то не понимаю. Но если здесь несанкционированная торговля, Сергей Владимирович, нет, речь идет о постановке площадок и скамеек. Ну, я не вижу ничего там такого. Там находятся столы, с которых скамеек. Идет столы и стулья, с которых идет торговля, привозит еду на книжку. Их там днем располагается эта еда, продается, и там садятся, и все обедают, завтракают, ужинают, я не знаю, что делают. У нас в стране давно принято дерегулирование государственными органами, поэтому для того, чтобы привезти что-либо и кормить кого-либо, никаких разрешений на сегодняшний день не требуется. Это что касается торговли. А что касается установки услуг... То есть я могу пожарить пирожки, принести, да. Продавать под горсовет, и все это будет, да, нормально? Да, да, вас может только прийти Держпродспоживслужба. Отже, виходить так, що пиріжки будь-яка людина може спокійно продавати під мерією, і виявляється, що немає компетентного органу, який може їй це заборонити зробити. Чи є? Яка ситуація, Вадим? Ну, смотрите, то есть, если говорить конкретно об объекте книжки, так называемые, да, мы все понимаем, что давно на книжке книжками не торгуют. Либо торгуют отчасти. Но назвать этот объект, что там происходит стихийная торговля, ну, извините, там есть и павильоны торговые. Откуда, чем торгуют с этих торговых павильонов, на которые выдала разрешение мэрия? Ну, это тоже вопрос предпринимателя и по поводу видов торговли, которые там осуществляют. Здесь гораздо больше кричащих таких моментов, когда торгуют на улице, переграждают и проходы пешеходам, мешают и проезду, и транспорта, иногда занимают не только тротуары, часть проезжей части. Очень часто на это дают разрешение, в том числе и соответствующее управление. Вот там вопросов больше. В отношении того, что на книжке не торгуют книжками, ну, меняется спрос. Появляются какие-то новые виды торговли. Там торгуют сейчас программным обеспечением. Я видел там и также какими-то обмен валют, как годами происходит, так и происходил. Але сейчас... с цим намагалися ж боротися, правильно, Руслан? Послухайте, з обміном валют. Такі дивні речі, взагалі цікавий такий формат. Я хочу перше підтримати Вадима, депутата міської ради. По-друге, сказати, що у будь-яких битвах між будь-ким, хто хоче
в черговий раз чи закришувати, чи захопити оцей відомий на весь світ, не тільки на Україну, базарчик книжка, так звано, і кожному десятому відомий, закінчиться перемогою цієї самої книжки. Ми знаємо, що були спроби і коли мінялися команди силовиків якимось там чином, кришанути їх, чи якось навести лад, чи втрутитись в діяльність цієї книжки, чи там влада міняється, кожен намагається туди встромити свого носа в ту книжку нещасну. І мене так навіть розвеселила турбота органів місцевого самоврядування у вигляді депутата, що звертався до Маш'янова. Що, мовляв, там хтось пиріжки їсть. Господі, заїдьте там на 411-ту батарею, подивіться, що там їдять, і який там благоустрій. А це такий знаковий пам'ятник, на якому піаряться так само всі ті депутати, органи місцевого самоврядування. Поїдь, подивіться, який там лад наведений чи ні. А сама книжка, мені здається, мова йде про те, що це цікавий об'єкт, і це я пов'язую оці речі. Ну, я не хочу зараз виправдовувати тих, хто порушує дійсно благоустрій, чи торгує пиріжками, дратує інших громадян. Все це має бути цивілізовано. Але якщо порівнювати книжку, яка більш-менш цивілізована в центрі міста, і вона відповідає більш-менш уявним нашим нормам, як це має відбуватися, там досить культурно все, не грязно. І порівняйте будь-який інший знаковий об'єкт чи площу міста, починаючи Київський район, закінчуючи Малиновський, там жах, що твориться з цією вуличною торгівлею. І лад мають давати в першу чергу органи місцевого самоврядування через райдержадміністрації, а по-друге, правоохоронці, яких не самі правоохоронці мають ходити і чіпати тих бабусь, які там петрушку продають. Зрозумійте, бо це знову перетвориться на кришування вуличної торгівлі. Це має бути орган місцевого самоврядування, відповідні департаменти чи установи, хто опікується цим, чи райдержадміністрація, місцева мається на увазі міста, яка має звернутися до правоохоронних органів з метою притягувати до відповідальності тих правопорушників, які підлягають до адміністративної відповідальності, мається на увазі, які в невстановлених місцях, порушуючи правила торгівлі, реалізовують свою продукцію. Це є, і це нормально. А я би другое привел. Я би привел пример побережья. Вот депутаты вместе с сотрудниками исполкома провели большую работу. Мы после сезона обошли все побережье и разместили, указали, вот в этих местах можно устанавливать, сделали так называемую карту, где можно размещать торговые павильоны, где, как сделать так, чтобы когда одессит, либо турист, когда шел он вдоль побережья, чтобы ничего ему не заграждало вид на море. И вот мы отрапортовали о том, что мы уменьшили на 30% количество разрешенных торговых точек на побережье. Указали вот там, где в местах скопления. Сейчас мы где-то неделю назад провели рейд, опять же, совместно с управлением торговли. Нашли, что этих точек не то, что уменьшилось на 30%, и стало в два раза больше. Кроме того, и эти объекты уже, часть этих объектов с документами, то есть они не в положенных местах, тем не менее, им выдают документы. Часть документов, например, такие по торговле скоропортящимися продуктами, как рыбой, рачки. Также есть, мы нашли торговые точки, в которых торгуют сигаретами без лицензии, пивом без лицензии. Вот на это стоит обращать внимание прежде всего. Вот на этом необходимо делать акцент. Что там, если кто-то из своего киоска, который там полностью законно торгует не книжными, а там программным обеспечением, либо кофе какое-то там принес тут торговать, ну, на мой взгляд, это точно в этом случае она точно мешает гораздо меньше, чем те случаи, о которых я говорю. Є дзвіночок від глядача, давайте почуємо, вітаємо вас, як вас звати? Меня зовут Вячеслав. В'ячеслав, будь ласка, відійдіть від телевізора і говоріть. Отошел от телевізора і говорю. Значить, вопрос, о котором вот сейчас подняли этот вопрос, это правильный вопрос. Не надо бояться о том, что будет возмущаться кто-то. Понимаете, но уже доходит до крайности. Надо действительно, я думаю, так, должны быть совместные какие-то группы с управлением по старому там торговле, полиции и так.
Вот. И были же попытки возле рынка Привоз полицейскими наводить порядок, но не одними полицейскими. Полиция имеет свои определенные функции. Вот. А вот эти департаменты, которые стоят в стороне от этого. Я недавно был на Привозе, на рынке Привоз. Подходит женщина купить овощи. Значит, стоит девушка молодая, торгует. И там рядом вот эти наши азербайджанцы. Взвесили килограмм помидор. На 400 грамм обманули женщину. Она просит, говорит, я пенсионерка, верните мне этих несчастных 5 рублей. Подходят эти товарищи, так... И начинают объяснять, что они уже хозяева положения в Одессе. Значит, вот там присутствует господин Форосянин. Я думаю, нужно разработать какую-то вот, ну, программу, систему. Ни одних этих молодых ребят полицейских посылать туда. Есть у нас дяди, которые сидят в департаментах. Вот. Одно дело, чтобы наша полиция... обеспечила общественный порядок при этом, это понятное дело. Но надо заниматься, чтобы этим вопросом занимались те, кому положено заниматься. По книжке, я бываю на этой книжке, недалеко там работаю. Ну и что? Ничего там страшного нет. Кофе попить, езди. Значит, те, которые торгуют, попробуйте сказать этому, который торгует книжками, что они имеют право съесть пирожок там и так далее. Ну смешно, это не социальная беда. Дякуємо вам, В'ячеслав. Руслана, як вам пропозиція? Ну, бачите, думка громадян, це мешканець міста Одеси, і він сам визначає, що його більше, що йому дошкуляє. Йому дошкуляє бардак, який коло Привозу точиться грязь, ота там стихійна торгівля на периметрі, навколо Привозу, довкола. Потім його турбують... групи якісь незрозумілі, можливо, навіть і злочинні за національною ознакою, яку ведуть там незрозумілу діяльність, можливо, кришують тих торговців. Це ж не секрет, що у нас вуличною торгівлею, ну там кавуни традиційно займаються вихідці з Середньої Азії, і серед них дійсно виникають такі групи, які кришують, вони саме кришують своїх земляків. Намагається поліція туди втручатись. Ну, це комплексно. Це, знаєте, не можна вирішити там в окремо взятому місті, в окремо взятої площі. Це загальна проблема для нашої країни. Зараз такий стан. І це комплексний підхід. Це ми не вирішимо і не дамо. Залишається Привозом. Ми не дамо зараз якісь адекватні відповіді. Але громадянин правильно думає, що і міркує, що треба, щоб долучалися органи місцевої влади, перш за все. Чому? Розумієте? От громадяни вибирають собі ці органи місцевого самоврядування. І саме органи місцевого самоврядування вповноважені цими громадянами наводити лад в місті, розбудовувати так, як вважають містяни. Вести там діяльність господарську так, як вважають містяни, щоб і тим, хто займається підприємницею діяльністю, було зручно і справедливо для них. Так само, щоб громадянам це не заважало. Поліція тут ні до чого. Давайте поліція – це інструмент. Руслане, давайте послухаємо зараз відповідь органів місцевого самоврядування на прикладі того ж Сергія Мащанова, очільника міського управління розвитку ринку. Хто ж має за все це відповідати? Будь ласка, синхрон номер 2, давайте послухаємо. Насколько я знаю, отвечают за, скажем так, отсутствие стихийной торговли участковые, которые принадлежат полиции, и, к сожалению, работа в этом направлении ими практически не ведется. Сейчас новый руководитель пришел, может что-то изменится. Прежнему руководителю был предоставлен вот такой фотоотчет с адресами, где располагается стихийная торговля. В результате результат был нулевой. Может быть, сейчас что-то поменяется.
Це, до речі, доречне зауваження, поясню. Коли мова йде просто про стихійну торгівлю, де продають цигарети безакцизних марок, спиртні напої, у нас є управління захисту економіки, яке має цим опікуватися. Вони саме займаються, і це зрозуміло, що якщо там є реалізація цих продуктів, безакцизних марок, навіть часто якийсь контрабас з Придністров'я чи ще щось, що якщо потягнути за ниточку, можна вийти на постачальників і їх, ну, цим треба займатися. І доречне зауваження. Дійсно, дільничі інспектора, замість того, щоб займатися роботою, і навіть пам'ятаю, був випадок перед Новим роком, коли один із депутатів звернувся до поліції зі скаргою, що начальник одного з райвідділків коло привозу не звертає увагу на стихійний продаж ялинок, і вивели майже на трамвайну колію, там прямо перед площею, перед поліцейським відділком. І я був свідок, як голові йому чи двічі, чи тричі на день дзвонив і вимагав від нього, щоб він вдався до поліцейського примусу і прибрав ті ялинки або навів там лад. І зрозумієте, у нас зараз такий час, що приходить той бідний поліцейський згортати ті ялинки, грузити, а йому кажуть, а у вас є рішення суду? Поліцейський. Немає рішення суду, тоді не чіпайте наші ялинки. Тобто продавці обізнані, а має бути рішення суду? Мають відповідну юридичну підготовку. Так, у нас зараз такий час, що правоохоронці не мають змоги втручатися в господарську діяльність. Перше, по-друге, крім рішення суду, ніхто не має права чіпати майно, приватне майно інших громадян. Але в поліцейських є інші речі, вони можуть скласти, ну, також діяти відповідно до закону, якщо вони кваліфіковані і належним чином реагують на ці речі, вони можуть знайти також законні підстави, вони не заарештували, не забрали це майно, але хоча б змусити прибрати його там, де він його вивели, з площі, де заважає іншим громадянам і транспорту, вони мають. Тобто, якщо поліцейський буде наполегливий, то наполегливий, долучить він евакуатор якийсь, десь знайде якийсь товар, автомобіль, щоб загрузити ті ялинки. Ну, вони ж руками. Ну, але я скажу, дзвіночок, що... Вадим, да, будь ласка, не забудьте вашу думку. Давайте перше, це глядач, потім ви, вітаємо вас. Як вас звати? Будь ласка, говоріть. Добрий день. Володимир Георгійович. У меня вот такое, собственно говоря, даже не вопрос, а скорее всего уточнение, наверное. Мне непонятно, каким образом можно вообще... Во-первых, это вопрос не городского совета, борьба с этими с торговыми точками. Потому что мы в четверть века убивали промышленность, рабочие места. Людям деваться некуда. И если вот, как говорил представитель, ну, депутат горсовета, хотите уменьшить на 30% количество торговых точек, я думаю, нужно на 60% увеличить количество рабочих мест. И тогда, наверное, что-то получится. А что касается базаров, я имею в виду привоз нового рынка и всех остальных. Вы извините, там бабушка, которая приехала поторговать своей абрикосой или петрушкой, или укропом, она в жизни там не станет, потому что место стоит столько. И вот образовываются вокруг привоза вот эти стихийные точки. И не, это не вопрос горсовета. Зачем было вообще поднимать этот вопрос? Это государственный вопрос. Мы убили рабочие места, а теперь хотим, чтобы у нас не было стихийной торговли. Это бред. Бред сивой кобылы, потому что людям нужно кушать. Смотрите, я тут не соглашусь с одним, что участковые этим не занимаются. Участковые как раз очень часто и как раз и крышуют вот эти торговые точки. Они знают, кто у них находится, у них они обладают информацией, как вот если предприниматель с книжки, у которого большой лоток, да, действительно, он знает законы, он может привлечь юриста, а вот бабушка, она ничего не знает. Она увидела представителя органа власти, он ее там пригласил в участок, забрал ее там товар и может в любое время прекратить ее торговлю. Поэтому очень часто вот как раз участковые представители очень часто они этим крышуют. Другой вопрос, что когда разгоняют стихийную торговлю, очень часто получается, что там появляются лотки, на которые эту бабушку уже либо не пускают, либо пускают за огромные деньги. То есть и ко мне обращались там избиратели, которые говорили, вот тоже та же пример, пенсионер, она торгует теми же пирожками, которые там, она говорит, ее прогнали с этого места, на этом месте сейчас торгуют овощами, она говорит, дайте мне вот тот лоток за, я готова там платить те там 30 гривен квадратный метр, которые у нас там просят, и там в районе 100 гривен аренды,
в месяц, опять же, с нее же требуют уже арендаторы, уже субаренду, и эта сумма в десятки, иногда раз, иногда и больше превышает те деньги, которые платят в городской бюджет. Это с одной стороны. И тут я соглашусь с нашим телезрителем, которым городская власть в отдельных случаях обязана создать условия для торговли. Создать условия для организованной торговли. И согласен тот же посыл, что в конце концов с этим разберется рынок. Когда станет невыгодно, когда поднимется у нас уровень жизни, когда станет невыгодно, у нас будет достаточно рабочих мест, и людям будет, они найдут что-то себе более выгодное, чем заняться, чем торговать не от хорошей жизни. Они идут торговать на улицу, на землі, продавать те овощи. У будь-яку пору року, так? Я б хотів ще добавити, дивіться, яка річ. В інших містах, я хочу сказати, що не треба огульно критикувати, тому що є і позитив. Останні роки, взагалі, цей хаос припинився, по-перше, за деякими, може, виключеннями, але в цілому я позитивно відношусь до діяльності управління торгівлі. Незважаючи там на різні корупційні скандали, можливо, і так далі, вони зробили краще. Вони забезпечили цивілізовані місця для торгівлі, уніфікували їх, і більш-менш це виглядає достойно для Одеси, яка претендує бути курортним містом. Але як, наприклад, це вирішується, і соціальна проблема, про яку Вадим говорить, в інших містах. Коли створюються такі павільйони вже сучасні, де все чисто, підключена вода, підключена електромережа, підключені там якісь вентиляції і так далі, міська влада вимагає від власників цього павільйону, щоб 30% їх площі було доступно, як соціальне навантаження, доступно саме для цих бабусь, які вирощують самостійно петрушку, там огірки чи абрикоси. І вони мають право там торгувати. Тобто 30% цієї площини, це так реалізовано, наприклад, в місті Дніпро, де Філатов Борис мером зараз працює. І це нормально. Треба відходити від цього. Надавати підприємці. Так, вони навіть самі пропонують, а деякі навіть більше, вони самі пропонують. Ми за власний кошт тут це облаштуємо, все буде красиво, зелено, ну, як по сучасним стандартам, але ми також надамо можливість торгувати там. Але зверніть увагу, це коли мова про ці речі йде. Але коли я йду по парку Перемоги, наприклад, і бачу, стоїть якийсь прямо в парку столик, якийсь незрозуміла бабуся, явно не одеситка, якась приїжджа, бачу, продає носки і тапочки. І великий там, ну десь такий, навіть можна це назвати оптовою торгівлею, тому що там не 2-3 пари, там, які вона зв'язала з вечора, а там конкретно комерційні партії лежать, запаковані, якийсь китайський незрозумілий товар, носки, тапочки, якийсь ширпотреб. І це в парку. Потім хтось інший бачить, що там ця бабуся торгує, чи тітонька, стає рядом з якимись іграшками для дітей. Потім ще, і з'являється так званий Шанхай, який мене дратує особисто. В такому випадку дзвонити в поліцію? Я особисто, і коли зустрічаю такі випадки, скажу чесно і відверто, я сам телефоную в райвідділок, фотографую ці речі, відправляю начальнику райвідділка, кажу, наведіть лад. І так само відправляю в райадміністрацію. Ну, це що стосується Приморського району. І слухайте, яку відповідь дають нам оці суб'єкти підприємницької діяльності, скажімо так. Та тітонька каже, послухайте, я домовилася з директором чи там начальником, керівником цього парку, він мені надав можливість тут торгувати, я не стверджую, що вона йому заплатила за це гроші, а я йому допоможу, там, посажу якісь квіти там, чи ще щось. Тобто таке щось, такі пояснення даються, якесь таке, дивно для мене це. Тому треба лад давати комплексно. Так це не вийде, що ми будемо перекладувати один на одного відповідальність. І зрозуміло, що коли така соціальна, це ж дійсно, я погоджуюсь, не від хорошого життя, йдуть і торгують. Але я, якщо це мова йде про абрикоси, якщо я бачу, торгують сигаретами не встановлених місцях, чи алкоголем, чи ще незрозуміло чим, тапочками китайськими, контрабасами якимось, то це, вибачте, треба реагувати досить жорстко. Маємо повідомлення на Viber, цитую. По улице Марсельская, 1-7 установлены МАФы. Во время работы торговцы выносят рекламные щиты и товар выкладывают на пешеходные дорожки, занимая до 2 метров от ларька. Для прохода местами оставляют до 1 метра дорожки. Когда наведут порядок с этими торговцами? Перше, хай телефон, фото,
телеграфують, телефонують в райадміністрацію Суворівську, це Суворівський район міста, і повідомляють про ці порушення. Перше, вони мають реагувати. По-друге, вони можуть навіть нічого не видумувати, викликати 102, якщо громадянин вважає, що є порушення закону, навіть адміністративне. Він має змогу викликати наряд поліції, яка має встановити це правопорушення, встановити осіб, які їх здійснюють, як мінімум, і притягнути до адміністративної відповідальності. Як мінімум буде виклик. А потім громадянин може сказати, я викликав вже 10 разів поліцію, органи місцевого самоврядування, конкретно на районі, діють неналежним чином чи бездіють, не реагують на ці повідомлення. Інший район міста, знову ж таки, повідомлення у Viber, Оленька запитує. Маршала Жукова возле Радужного вырубили деревья, сейчас строят, вероятно, рынок. Местных жителей никто не спросил, хотят ли они, чтобы там был базар, нужен ли он, стоит ли ради очередных мафов рубить деревья. Ну, знаем, там ситуация с Радужным. Ну, Оленька, звертайтесь, я не знаю, цей Радужный, він не адміністративна межа міста, по-моєму, це Відьопольський район. Зверніть увагу до вашого депутата, за якого ви голосували у Відьопольському районі, хай він ваш представник є, і хай він виконує свої функції, йому надали відповідні повноваження. Якщо він це не здійснює, відкликайте, навіщо вам такий депутат потрібний. Але починати треба з цього, з того, щоб притягувати чи спонукати виконувати свої функції тих людей, які намагаються бути представницькими, набрали представницьких функцій, обіцяли там щось, і представницькі функції для конкретної громади. І органи виконавчої влади, і чиновників та інших осіб, службових, які зобов'язані це робити по своїм службовим обов'язкам. Спонукайте їх виконувати їх. Вадим. Я тут здесь повністю согласен в отношении МАФов. Опять же, депутати прийняли рішення о том, що без, що должна бути схема розміщення МАФов во всьому городі, вона должна бути утверждена і без неї встановлювати нельзя. На сьогоднішній день продовжується та хаотична установка МАФов і, опять же, в том числе здесь управление торговли, как раз оно подписывает договора на размещение таких объектов. Стоит писать запрос, обращаться к депутату своему по округу, где это находится, и можно напрямую, опять же, в управление торговли в отношении разрешительных документов, если в этом случае разрешительные документы на установку МАФов. А що робити ситуацію, наприклад, на Бочарова, ринок Черемушек, який знаємо, площа Дерев'янка, коли стихійна торгівля, вона там не одинична, один а раз, така там, масштабна. Шанхай, там навіть драка була. Прийшли, до речі, представники управління торгівлі чи з якогось департаменту міської ради, якимось чином намагались регулювати там оцей Шанхай, який там відбувався, але там виникла штовханина і навіть дійшло до драки. Ні, це в Малиновському районі, коло дому мебелі. Угу. Там навіть драка виникла, у нас було навіть зареєстроване кримінальне провадження в Київському районі, яке розслідувало, там було кримінальне провадження. Да, ну, а після цього встановили, от як із стихійної торгівлі зробили організовану торгівлю. Ті бабушки тепер, от ко мені обращались, в тому числі, вони не можуть попасти на той лоток, где они раньше торговали за какие-то адекватные деньги, их просто не пускают. Говорят, вот теперь тут рыба находится. Вот она говорит, я тут всегда торговала. Так, але ринок, якщо поїхати на по Філатову, він просто перемістився з будинку меблів туди і далі по Філатову. Треба надати оцим бабушкам, про яких ви говорите, вони ж не торгують норвезькою сьомкою, не торгують креветками замороженими чи якимось промисловим товаром. Вони торгують петрушкою, зеленню, ще якимись речами, помідорками. Їм треба надати. Це функція, в першу чергу, чи адміністрацію ринка, чи тих підприємців, які цим займаються. І саме головне – це функція контролюючих органів і, ну, і ті, які там представляють владу, це від органів місцевого самоврядування, чи райдержадміністрації, чи відповідно департаменту міської ради, не мають спонукати цих підприємців, надати можливість цим бабусям. Це соціальне питання. Вони мають надати вільні місця для того, щоб без перешкод, але щоб це було цивілізовано, красиво, чисто і безпечно і для бабусь, і для відвідувачів, і ганяти всіх кришувальщиків, починаючи від, як ви кажете, дільничі там, чи поліцейські, які зловживають, і закінчуючи різними... Це не я кажу, це Мащанов кажу. Різними групами за нас, за національним признаком, признаком, які намагаються це кришувати, ганяти. Да, вот не повірите, наскільки трудно це робити. Вот по конкретно по бабушці я був і у Мащанова, був і у зама, і у Янчука, для того, щоб вот
дать конкретному человеку, который там раньше находился, дать ему место, ему не надо, это не лоток, который там был там 10 квадратных метров, не надо 1,5 квадратных метра. И не представляете, каких усилий. Полгода я этим вопросом занимался для того, чтобы ее в конце концов дали ей возможность торговать на том месте, где она раньше была, уже теперь в организованном, то есть не на стихійному. Ви допомогли як депутат. Да. А якби вас не було, і бабуся сама обивала пороги кабінетів. Очень сложно. Вот поверьте, вот я лично там, конкретним чеком займався полгода. Угу. Давайте підіймемо підсумки інтерактиву. Вже закінчується наш час ефіру. Отже, стихійної торгівлі в Одесі більшість, 73% вважає, що не так же багато і не заважає. Однак, судячи з повідомлень на Viber і дзвіночків у студію, все ж стихійна торгівля, люди помічають, знають такі знакові місця. Я дякую вам за розмову, за роз'яснення, що робити в таких випадках. Руслан Фростяк, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області, та Вадим Терещук, депутат Одеської міської ради, говорили про стихійну торгівлю на вулицях Одеси.